все-таки в силу того, що опозиція була дуже сильною, національна опозиція, Україна обрала шлях все-таки поетапного ядерного роззброєння. І цей шлях давав Україні можливість отримати колосальні дивіденди. Це я вам кажу, вже називаючи речі своїми іменами. Те, що Росія говорила, що ви віддайте боєзаряди, а все, що там стосується подальшої ліквідації стратегічних носіїв, шахтних пускових установок, це нас не стосується. І вони таку угоду привезли на черговий раунд переговорів по ядерному роззброєнню. Це вже був 92-й рік, березень місяць, і ніхто навіть і не підтримав це. Кебич, це білоруський прем'єр-міністр, Назарбаєв не підтримав, і тому це було відкинуто. Тому що виходило так, що саме цінне віддавайте Росії боєголовки, а всі проблеми залишайте собі і своїм бюджетом вирішуйте всі ці проблеми. І саме після цього з'явився так званий Лісабонський протокол, де Сполучені Штати Америки запропонували дійсно стратегію ядерного роззброєння поетапно, стратегію, де Україна визнавалася власником ядерної зброї, стратегію, де Україна могла, використовуючи свій статус ядерної держави, тимчасової, але ядерної держави, отримати величезну кількість міжнародних дивідендів і в плані економіки, і в плані політики, і в плані своєї безпеки. Що пропонували і що дали? В першу чергу Сполучені Штати Америки пропонували допомагати Україні в ядерному роззброєнні і розвивати стратегічне партнерство. В чому полягала допомога? Як ви знаєте, в ядерних боєголовках є величезна кількість ядерних матеріалів, це високозбагачений уран і плутоній. Високозбагачений уран можна використовувати для виробництва ядерного палива, а у нас більше 50% електроенергії виробляється на атомних електростанціях. Досі так? І так, зараз 68, до речі. А, 68, вибачте. І це відкривало для України колосальні можливості. Друге, це плутоній, який також є в боєголовках, можна було використовувати в вигляді механізму застави в країнах ядерних, це 5 країн, як ви знаєте, і тоді МАГАТЕ могло через свої механізми відкривати Україні доступ до фінансових ресурсів, тобто як матеріальна застава. До речі, щоб ви розуміли, що це за цінності. 1 тонна плутонію коштує від 500 до 1 мільярда доларів. А скільки в Україні було на точно? А в Україні було приблизно, бо це ж топ-сікрет, ніхто не міг. Я ціле розслідування проводив, щоб дізнатися приблизно, скільки в Україні було боєголовок і скільки там було ядерних матеріалів. Але за оцінками приблизними це 100 тонн високозбагаченого урану і така ж кількість плутонію. Тобто десь сотні мільярдів. Так, ми передали все це Росії, і це обчислюється мінімальними такими оцінками, як матеріальна цінність, тому що є ціна виробництва урану і плутонію. Більше 100 мільярдів доларів. Знаєте, скільки нам Росія повернула в вигляді ядерного палива? Не знаю. На 980 мільйонів доларів ядерного палива. Тобто ми задарма просто, як росіяни кажуть, на халяву? На халяву.